До кінця січня ми вже будемо мати комплексне бачення щодо реформи українського парламенту. В березні ми презентуємо це спільно з нашими європейськими колегами, так визначено, на початку березня місяця. Але хочу підкреслити, що це, напевно, перша спроба з часів незалежності щодо фундаментального реформування самого українського парламенту. І теж вважаю, що це є важливим пріоритетом на 16 рік, і маю надію на те, що більшість українських парламентарів, незалежно від фракцій, груп або позафракційних, підтримують ці ініціативи, і ми врешті-решт будемо будувати якісний європейський парламентаризм. Я думаю, що це завдання теж є одним із пріоритетних.